Вже шостий рік поспіль фестиваль духовно-патріотичної пісні «Стежками героїв» скликає на Гримайлівську землю сільчан, мешканців довколишніх населених пунктів, численних гостей. Причиною для традиційного мистецького дійства, що має на меті формування з патріота рідної землі справжнього націоналіста, є стежина, яку прокладають сюди нащадки полеглих у нерівному бою з НКВД-стами гримайлівських хлопців-повстанців. 17 проти 300 тримали вони з останніх надлюдських сил оборону рідного куточка, який у дитинстві перемірили Босоніж. Це одна з багатьох героїчних стежин, прокладених на Бродівщині, щоб не забували молоді покоління подвигу старших. Традиційно захід розпочався із молитви та пошанівку борців за волю України. І з вірою і надією подивимося в майбутнє України. Бо віримо в пророче слово Тараса Шевченка, в полум'яне серце Степана Бандери, в силу духу і велику любов до України, вірних синів і дочок, які боролися не за злато й славу, а за волю рідної землі. Фестиваль духовно-патріотичної пісні має вже свої добрі традиції. Вишиванка, гасло, під яким відбувається свято патріотично-пісенного піднесення, геть тютюн та алкоголь з українських міст і сіл, пишний коровай, яким тут зустрічають дорогих гостей. Багато напрацьовитих і талановитих людей – Лишнівська земля. Свій талант уміло та яскраво продемонструвала юна виконавиця Вікторія Гончарик під час своїх виступів. Матуся сорочку мені вишивала і тихо співала пісні. Про вічне кохання, про мить сповівання та зичила щастя мені. Вона вчила мене дарувати добро, я бажаю його вам усім. Хай минає печаль і розвіється зло, хай лелеки летять в кожен дім. Вау-вау, 100% щастя бажаю вам, 100 листів кохання і телеграм. Друзів на ці віки і шлях легкий. Організатори – Львівська обласна, Бродівська районна, Лишнівська сільська ради, районна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та молодіжна громадська організація «Сокіл» подбали про зручність для глядачів, яких ще й гостинно пригощали і короваєм, і смачною юшкою. Незабутні моменти фестивалю собі на пам'ять глядачі знімають на всі доступні гаджети. Серед аматорських виконавців виділявся народний гурт «Побратими» з Радехівщини, що подарував низку українських пісень. Ведуча свята, депутат районної ради Леся Мриглот, жителька Гримайлівки, скомпонувала фестивальну програму так, щоб свої твори людям представили і місцеві аматори сцени, родинні ансамблі. Не судилось, но гулаги, за марштинівські тюрми, темні каземати, мучать, пішають, стріляють, кидають за грати. Не піднявся тоді тризу, прапор не розвився, знову руки у кайданах, і народ схилився. Куштували гірку долю ми і в Афганістані, скільки наших полягло там. Боже ж мій коханий, боронили чужу волю, зірку захищали. І за що? За п'ятикутну? Голови поклали.
та глядачі чекали на вже відомих артистів. І вони виправдали сподівання, співали від душі, наживо, передаючи разом із піснею «Усю любов до рідної неньки України» солісти львівської опери Роман Ковальчук, Микола Крутяк. Бути чи не бути, згинути чи ні, житимеш на волі, а чи у ярмі, благослови мати, сина козака, він у гайдаматів за тамана. Степу широким чистім полі шукав козак кращої долі, пробила куля гостра бурку і жупан, та не зригнувся чорний ворон отаман. Душа козацька голодний яр. Запалив не лише до щедрих оплесків, а й до танцю публіку дует «Ріка життя». Знані та відомі артисти – Іванна Савчин і Ярослав Антонійчук. Кожна пісня котрих – це ода рідній землі. І кожен виступ – як повноцінний концерт. Пригадали слова? Поїхали? Тоді їдемо. У зібровах зелених забути стежка, ти приходиш до мене. І не треба нести мені квітку надії. Бо давно вже ти у вічної мрії. Браво, і ти разом! Фестиваль духовно-патріотичної пісні «Стежками героїв» – це унікальне мистецьке явище на Брідщині, яке уже не перший рік від села до села несе українську пісню, українське слово і жагу пізнавати невідомі сторінки своєї історії. Одна з них тут, у Гримайлівці, зазначила народний депутат України Ірина Сех, під чиїм патронатом відбувся фестиваль.
Це робиться для вас. Це робиться для нас усіх. Для усвідомлення великої нашої місії. Щоб ми були сильні. Щоб ми були здорові. Щоб ми були могутні. І щоб ми були непереможні. І на нашій Богом даній землі ми були правдивими господарами. Тому зичу сили, здоров'я, віри і перемоги у нашій боротьбі. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Є українська держава, кожен теє буде знати, що значить січових стрільців зачіпати.